Цьогоріч у дні профілактики онкозахворювань у жінок, які традиційно проводять у жовтні львівські медики, відбуваються як ніколи масштабно і активно. Передусім у районах Львівщини, адже різниця між ранньою діагностикою онкології у львів'янок і мешканок міст і селищ відчутна. Все-таки доступ до медичної послуги в великих містах є набагато краще, ніж на сільських територіях. За словами лікарів, серед виявленої онкології в жінок районів у кожної четвертої занедбана стадія. У львів'янок цей показник в межах 15%. В той же час виявлення у місті набагато вище, ніж в селі. Тобто ми розуміємо, що ті жінки просто не йдуть на обстеження і приходять в занедбаних стадіях. Для того і проводяться такі акції. Дуже багато жінок не знають про можливість обстеження. Дуже багато жінок мають упередження до того, щоб піти. Є жінки, які бояться почути діагноз. Є жінки, які бояться залишитись наодинці з тим діагнозом. От такими сьогоднішніми акціями ми хочемо поламати ті бар'єри і все-таки заохотити жінок звернутися до допомоги і переконатися, що вони є здорові. Не кожна жінка десь відважиться піти обстеження. Завжди такий пересторога якась є, так? І такий страх почути щось страшне. Але нічого страшного немає, на це треба відважуватися, на це треба йти. Я один раз була, то вже років 6, напевно, було. Акція «Переконайся, що ти здорова» має націлити жінок на обстеження. Така активна інформаційна кампанія має результат. І за минулий рік ми виявили на 82 жінки більше в першій стадії з раком грудної залози. І це є спасення життя. Насправді це жінки, які отримали невелике хірургічне лікування, навіть при онкологічному захворюванні, і пішли додому. У мешканок області є чудова можливість безкоштовно обстежитись у сучасних, обладнаних за останнім словом техніки, скринінгових центрах. Їх є 7. Для порівняння, в Німеччині є таких скринінгових центрів біля 100, тобто десь приблизно 98. В нас в Україні таких скринінгових центрів є 7, і всі вони у Львівській області. Скринінговий центр, він скерований на те, щоб попереджувати захворювання, тобто проходити просто огляд. Це є зараз жіночого здоров'я, це шийка матки і грудна залоза. Все впирається в те, що ще досі велика кількість жінок не пройшла огляд в скринінгових центрах. Тим часом ефективність трирічної роботи центрів очевидна. Статистика ранньої діагностики пішла вгору. Ми маємо зростання раку грудної залози на 20% за минулий рік, шийки матки. Маємо зростання кількість виявлених пухлин шийки матки найбільше за останні 10 років. Щодня на Львівщині виявляють рак шийки матки. І що 3 дні від цієї недуги помирає, не проживши року, одна жінка. По статистиці в нас є 286 жінок взято на за минулий рік. І за кожен рік помирає приблизно до року. Ті, що взяті до року, помирає 31 жінка. Пік захворювання на рак шийки матки – це є 45 років. Так є в нас у Львові, так і у світі. Наймолодша пацієнтка, яка була в нас за цей рік, тобто за цих 9 місяців, це є 24-річна жінка. Найстарша жінка – 86 років, яка пройшла лікування, виписалася і перебуває в задовільному стані. Під час одного з оглядів у Галини виявили вузлик у матці. Прийшла вперше на планову перевірку, так як зазвичай. Знайшли мені на матці інородне тіло. Сказали, що треба оперувати. Це був вузлик, який був досить великого масштабу, приблизно 7/8. Після діагнозу Галина згадує, як тиждень із жахом чекала на результат, чи це злоякісне новоутворення. Це було не тільки моє пережиття, а всієї моєї родини, бо відповідно, я себе сама накручувала і інших, але коли вже після чистки все було добре, лікарі мене заспокоїли, сказали, що я ще раз можу стати мамою і не один раз. Здоров'я жінці врятували вчасні огляди, адже Галину нічого не турбувало. Нічого мене не боліло, при обстеженні от виявили таку проблему в мене. І
всіх закликаю, щоб звертатися частіше на огляд. Скринінг – це обстеження здорових людей без очевидних скарг і симптомів. На ранніх стадіях онкологія себе не виявляє, а сучасна техніка і методики діагностики дозволяють знайти найдрібнішу пухлинку або навіть на рівні клітин, які тільки-но почали змінюватися. Це так званий передрак. Коли ми виявляємо зміни тільки клітин на клітинному рівні, тканини ще як такої, як пухлини на око, ми не бачимо її. Це вирішується завдання, яке до півгодини. Вирішується хірургічним втручанням невеличким під місцевою анестезією 10 хвилин. І через 10 хвилин вона стає 100% здоровою. У жінок Львівщини для якісного обстеження на онкологію є унікальна можливість. Хоча в районах не надто масово звертаються на безкоштовне обстеження. У стрийській консультації навіть підняли статистичну інформацію, щоб з'ясувати, скільки жінок мало б бути на огляді щороку. За три квартали ми зробили понад 16 тисяч. Практично ми тримаємося на минулому рівні минулого року. Ну, то не є багато, то є 29,5% з усіх жінок, які є зареєстровані в статистичному управлінні. Серед обстежених – нерідкість виявлені проблеми. Два раки ми вже маємо підтверджені. Є багато такої патології, якщо її не лікувати, вона є близька до раку або гістологічно. Там може бути рак. У нас є так і достатньо, тільки за останній квартал, за третій, є 12 жінок. То є сумна діагностика, ну, але якщо це правда і воно підтверджене, і надано вчасно, і зроблено вчасно, я насправді тому рада, що я комусь в чомусь поможу. По суті, цим жінкам врятували життя, адже виявили процеси на самому початку. Відвідують дуже багато жінок, тому що до нас відносяться і Сколівський, і Жидачівський, і Миколаївський, і Новий Розділ, і Стрийський район, і також Моршин, безумовно, місто Стрий. На тиждень 45 жінок оглянутих ми можемо виявити до 5 патологій, яких треба ще підтвердити в онкоцентрі. Проходять скринінг передусім жінки, які дбають про себе. Ірина Мицик каже, з відкриттям скринінгового центру в Стрию пройти обстеження стало простіше і зручніше, а ще якісна діагностика стала доступнішою. Це все безкоштовно, ніхто нічого не вимагає. Є гінекологічні набори, ти приходиш на прийом до лікаря, тобі збирають анамнез, проводять огляд, цитологічний забір, кольпоскопово оглядають шийку матки, ну і при потребі скеровують на ультразвук, проходиш і онкоцитології, УЗД молочних залоз і при потребі мамографії. Все можна пройти на одному місці. Тому головна проблема в тому, що жінки, які не звикли до періодичних оглядів у таких центрах, не часто приходять, коли нічого не турбує. А все через страх. Це страх почути страшний діагноз. Але коли вже у них є скарги, кровомазання, біль низом живота, вони звертаються. І ми виявляємо, можливо, деякі запущені стадії, але це, напевно, що пов'язано, що жінки, які працюють за кордоном, не мають можливості там обстежитись, і вони вже приїжджають в більш таких запущених стадіях. 95% жінок, у яких виявили рак на ранній стадії, мають шанс одужати, запевняють лікарі. Щоб переконатися, що жінка здорова, треба пройти огляд у гінеколога і цитологічний скринінг раку шийки матки. Це безболісна процедура для жінок від 18 до 65. Періодичність її раз на 3 роки. Мамографію варто робити що 2 роки для жінок від 45 до 65. Це вже є досить об'ємна патологія, плюс задіяні лімфатичні вузли, плюс змінена тканина. Тут вже запущена форма онкології, на жаль. Більшість жінок зараз проходять сімейні лікарі, направляють з профілактичною метою. Від 45 років до 50 – це молоді жінки, в яких ще гормональний фон досить активний, є менструальний період. Відповідно, в цей вік виявляється фіброзно-кістозна мастопатія. Якщо злоякісні процеси в нас виявлялися вже після 55 років. Більшість от приходить вже з скаргами. У нас жінки не навчилися ще проходити з профілактичною метою. Лікар-рентгенолог Мар'яна Бичко каже, щодня виконують у Стрийському центрі 20 мамографій. Більшість жінок, у нас 80% – це були жінки, які вперше робили. Результати вражаючі. Зі 100 обстежених жінок лише у 20-х – норма.
У решті випадках різні проблеми з грудною залозою є і онкологія. Минулого тижня був злоякісний процес. Жінка робила мамографію вперше. До того вона не проводила ні ультразвукове обстеження, ні мамографію. Посилаючись на те, що я не маю скарг, мене нічого не турбує. Цього року гінеколог вже наполіг на цьому. Вона зробила дане обстеження, ми виявили злоякісний процес. Вона була здивована, тому що як в мене є рак. Мене нічого не болить, в мене немає ніяких змін. Я ж веду здоровий спосіб життя, а в мене злоякісний процес. 59-річна пані Віра вперше прийшла на мамографію, яку проходять що 2 роки жінки після 45. Жінка мала би пройти з 10 таких обстежень, проте заважав страх почути діагноз. Боялася, бо думала, що батьки одного, другого, третього були, і я сама боялась теж. Нарешті наважилася і очікує результат. Він позитивний. Все добре. До вас рекомендується мамографічне обстеження 1 раз на рік. Аби провірялися, нікого не слухали. Спеціалісти скринінгових центрів пройшли вишкіл за кордоном у кращих клініках Німеччини та Польщі. Великий плюс для жінок, тому що опромінення мінімальне. Жінки часто також ще не йдуть до нас, тому що бояться, що і компресія буде досить болючою. Але, як показує практика, жінки задоволені, вони порівнюють, що робили мамографію на старіших апаратах, а компресія у нас мінімальна. І ще наголошує лікар, така якісна, як у всьому світі, діагностика, коли обладнання дозволяє виявити найменші зміни безкоштовно будь-який час, а не лише коли триває профілактична акція. Чомусь от хочуть саме встигнути в цей період акції, тому що думають, що ми безкоштовно беремо лише під час акції, а коли акція завершиться, це буде платне обстеження. Ні, обстеження можна зробити будь-який час, навіть по завершенні акції, це весь час буде безкоштовно. Це задіяно для того, аби залучити велику кількість жінок, аби захопити найбільшу кількість населення, аби ми могли обстежити здорових жінок. Тамарі Панчук просте оголошення про скринінг врятувало здоров'я і, мабуть, і життя. Я прийшла здавати аналізи, бо в мене гіпертонія. Побачила об'яву, що мамографія, і вирішила зайти. Прийшла мамографію, виявили в мене 2 кісти папілону. Це було якраз під час акції рік тому. Відтоді жінку прооперували, 3 рази пацієнтка проходила контроль. Тепер це останній раз. Ну, пройшла, все як треба, все здорово, я рада. Жінка не приховує, якби не той випадок, певно б запізнилася із зверненням. Добре, що центри відкриті в районах, адже навряд чи на обстеження для профілактики вирушила б аж до Львова. Навіть би тягнула, бо я навіть собі не підозрювала нічого. Бо так чисто случайно думаю, а є момент такий, шанс провіритися. І все, і так случайно зайшла, і случайно, як говориться, вже мені то все позаді, тому що вчасно то дуже багато знати, що вчасно. Всім своїм знайомим кажу, дівчатка, йдіть провіритися. Є чималий відсоток жінок, які ігнорують періодичні огляди. З них найбільше тих, які бояться почути страшний діагноз. У всьому світі всі жінки бояться йти на огляд і особливо бояться, коли вони бачать, що стан організму змінився, є якісь зміни. Страх – це така сила, яка, власне, не дозволяє йти до лікаря. На жаль, так є, і певний час жінка перебуває вдома, вона ніколи не каже в сім'ї. І я дуже часто, майже кожного дня, особливо старші жінки, вони приховують і не кажуть скарг. Скарги виникають в них і рідкі 2, і 3, і 5. І кожен день, коли вже приходить дочка, син, і всі в розпачі кажуть: «Мама, чому ти не сказала?» Ці слова я чую, на жаль, кожен день, і оце «чому ти не сказала?» Треба просто сказати про те, що кожній жінці, яка боїться, яка в страху, знайти групу підтримки. Все ж таки наважитись прийти до свого чи сімейного лікаря, чи в жіночу консультацію, чи прямо до нас відділення. І багато жінок, що приходять і кажуть: «Я не маю скерування, чи приймете ви мене?» Завжди приймаємо, завжди допоможемо. Особливо радять не нехтувати можливістю обстежитись жінкам з групи ризику з огляду на статистику. Пік захворювання на рак шийки матки – це є 40-45 років. Це є жінка,
жінка, яка не приходила на скринінг 5-7 років. За 5-7 років якраз з'являється пухлинка, і вона прекрасно розвивається. Жінка, в якої шкірні покрови є бліді, тому що в неї є скарга на кровотечі, вона втрачає кров і не відновлюється, і тому вона буде на фоні інших жінок бліда, загальна слабість. І от такі жінки приходять до нас вже, коли є пухлина, яку ми бачимо. На жаль, злоякісний процес на початковій стадії, він є безсимптомний. Його практично дуже важко виявити, тому що це є мінімальні вузлики, це є безсимптомні зміни. Тому і для того і пропонується жінкам, ми наполягаємо на тому, аби вони робили профілактику. Тому що якби зараз гінеколог її не наполіг на цьому, відповідно, можливо, його б не вдалося на ранній стадії виявити. А це для лікування важливо. Для видуження важливо. Для обстеження можна звернутися до свого сімейного лікаря, який скерує до найближчого скринінгового центру у Другобичі, Стрию, Самборі, Червонограді та Львові. На Єфремова 59, діагностичному центрі на Пекарській 69Б та на Беговського 32. Експертні обстеження проводять і у Львівському онкоцентрі.